На Кіровоградщині почали активніше створювати ОСББ. Станом на 1 листопада в області було 312 об'єднань. Вони охоплюють близько 400 житлових будинків. Більше половини створені цього року. Лідером за кількістю ОСББ стала Знам'янка. Члени Координаційної ради з питань ОСББ обговорили й проблеми, зокрема, взаємовідносини об'єднань з комунальниками та надання довідок про склад сім'ї, чим раніше займалися ЖЕКи. Останнє ОСББ вирішують, створюючи власну картотеку шляхом покривання поквартирного опитування. Гальмівним для утворення ОСББ назвали вимогу 100% передплати за електроенергію від «Кіровоградобленерго». Його ж представник повідомив, що підприємство готове йти на поступки. Вимагати гроші наперед під час опалювального сезону не будуть. На сьогоднішній день ОСББ створені лише в 13% існуючих багатоквартирних житлових будинках. Зокрема, у місті Знам'янка створено 69 ОСББ, це 47%, у Кропивницькому 66 ОСББ, це лише 8,1%, у місті Олександрія 39 ОСББ, 6,7%, та у місті Світловодську 23 ОСББ, це 7,6%. Розумію ситуацію, яка є в необхідності заключення договорів з ОСББ і необхідності функционирования ОСББ и невозможности оплаты ими на сегодняшний день по предоплате, мы готовы пойти на определенные уступки навстречу для того, чтобы выработать какой-то определенный период переходной.